У цьому переліку зірок, котрі підтримують Україну, не вистачає Шона Пена. Так, актор і режисер зустрів повномасштабне вторгнення на територію України і за ці 11 місяців неодноразово приїздив до нас в гості. І весь час користувався залізним сервісом «Укрзалізниця». Останнього разу навіть купив сувеніри у фірмовій крамниці, що з'явилася на Київському вокзалі. Про легендарні склянки у фірмових підстаканниках і про худі з розкладом мрії дізнавалися кореспонденти «Ранку вдома». Вітаємо вас в залізній крамниці і хочу представити вам наш унікальний товар. Ці залізні підстаканники – справжня легенда «Укрзалізниці». Відтепер їх можна побачити не тільки у вагоні потягу, а й придбати собі на кухню. На центральному залізничному вокзалі Києва відкрили мерч-шоп. Створення залізної крамниці фактично це відповідь на запити пасажирів. Бо з того часу, як ми розпочали масштабну евакуацію, зросла зацікавленість людей Укрзалізницею, взагалі роботою залізничників. І до нас поступало дуже багато звернень стосовно того, чи можна придбати якісь речі з нашим брендингом, з логотипом Укрзалізниці. У залізній крамниці представлені різні українські бренди. Є речі виробництва «Укрзалізниці», зокрема худі, футболки, пледи, надувні подушки, шопери. Окремі товари прикрашає напис «Залізність». Шкарпетки з написом «Залізність на стопі». Також ми можемо з вами обрати експрес, на якому поїдемо. Свічки, лижний експрес, Чорноморець, Стефанія експрес, оберіг. Також всі з унікальним ароматом, приємним. На згадку про подорож можна придбати прикраси з паспортом України, бальзам для губ «Залізність» з ароматом полуничного варення чи «Залізні квіти». Чому вони взагалі називаються «Залізні квіти»? Тому що вони можуть стояти рік, їм не потрібна вода, це сухоцвіти фактично. І вони, власне, символізують собою цю стійкість, незламність і залізність. Головна зірка букету – бавовна. Її, до речі, легко виростити на власному підвіконні. І в залізній крамниці знають, як це зробити. Це еко-кубик. Всередині насіння ви поливаєте його, і у вас на підвіконні бавовна. Асортимент залізної крамниці встигли оцінити іноземні гості України. Зокрема, номінант Оскара Шон Пен. Буквально нещодавно в нас була делегація з 4 мерів європейських столиць, які також відвідали залізну крамницю і обрали подарунки, які привезуть в свої країни, в свої рідні міста. У залізній крамниці близько 30 найменувань товарів, але асортимент будуть розширювати. Лише за перший тиждень роботи у мерч-шопі зробили близько 1000 покупок. Бестселер нашого продажу – це ось такі світшоти з таблом. Тут можна поїхати до Сімферополя, Севастополя, Маріуполя, Євпаторії, Донецьку. Незабаром, сподіваємось, що таке табло буде світитися справжнє. Кожні 100 гривень з продажу худі, світшота та футболки перераховують на допомогу сім'ям залізних героїв. Це родини працівників «Укрзалізниці», які загинули або постраждали від воєнних злочинів росіян.